Маленькі діти полюбляють брати до рота різні сторонні предмети і інколи випадково їх ковтають. Дитина з'їла приколку. Зняла з голови, як була тут застебнута. І так якось, ну, я не бачила, як вона просто лягла і почала, ну, дивитися. Як от звернулися до лікарів? Що лікарі робили? Ми поїхали в Тячево, в Мостячево. Нам зробили рентген. А потім нас відправили в Мукачево, тут зробили рентген знову. Так як у нас вже там були оперативні втручання, у нас вроджений порок серця, у нас там є стенти. Ну, так. Операція нормально все. Прийшла. Дуже важливим є своєчасне звернення до лікарів. Ну, скакав і так упав на черево, на диван і почав кашляти після того, якби заспав. Ну, і пробудився, і після того кашель вже, виходить, вже 10 днів. Длиться. Я навіть не знаю, якось навіть і не замітила, що в нього щось було. Бо він різко заспав якось так. Іноді це не несе ніякої загрози, а в деяких випадках рахунок іде на години. Лікар показує тільки маленьку частину колекції того, що ковтали діти за цей рік. Найбільш часто діти отримують сторонні тіла бронхів або стравоходу і шлунку, тоді, коли батьки не слідкують, і діти, це ж зазвичай 2-3-4 роки, пізнають світ через рот, да? Все тягнуть в рот. І якщо батьки за тим не слідкують, момент другий. Треба пам'ятати, що під час їжі дитина не має займатися іграми, ще щось. Якщо щось дитині в рот дали їй під час їжі, то вона має сидіти спокійненько, кормитися і їсти. Інакше є загроза. Небезпечними є предмети, які мають гострі грані – голки, сережки, скло, тому що можуть пошкодити стінки стравохода. Найчастіше діти ковтають монети. Ми маємо варіанти, якщо ви бачите, да, сторонні тіла бронхів, або трахеї, або гортані. От. Найбільш загрозливі для життя – це сторонні тіла гортані. Наприклад, оце дитина декілька місяців, і це із, і воно перекриває дихальні шляхи, найбільше це, бо вони всі крупні, да, сторонні тіла гортані, і може статися біда. Якщо щось застрягає в стравоході, це викликає певні симптоми. Покашлювання, утруднюється ковтання, слинотеча, біль у грудині, позиви на блювання та власне блювання. Протягом року в приймальне відділення Закарпатської ОДЛ звертається близько 150 дітей зі скаргами на проковтування сторонніх тіл. Кожна четверта дитина потребує госпіталізації до лікарні. Ціла група дітей, які ковтають у стравохід. Це можуть бути монети, це можуть бути заушниці, кулончики, хрестики. І це. Я би не рекомендував дітям з молодшого віку одягати, спішити заушниці, да, цепочки і так далі. Все, що дитина може проковтнути, не має бути на дитині. Ще одна річ, яку часто ковтають діти, це кнопкоподібні літієві батарейки. Вони широко використовуються як елементи живлення в багатьох предметах побуту та іграшках. Потрапляючи до травного тракту, батарейка за короткий проміжок часу нагрівається до високих температур. Через це з неї витікає електроліт, що призводить до тяжких опіків та виразок слизових оболонок. Тому що батарейка, яка попадає у стравохід, навколо неї йде спазм тканин, і тоді виникає дуга електрична, і температура нагрівання може досягати до 300 градусів по Цельсію. От. І це буде опік стравоходу з дуже важкими наслідками. Лікар розповідає про один із випадків, який стався нещодавно. Дитина потрапила до лікарні, проковтнула два магніти, які з'єдналися всередині тіла. Один з них, от він окислився у шлунку, він чорний, да? А другий ще у стравоході. От рентген їхній. Між цими магнітами
шлункова стравохідна складка, і як тканини шлунку і стравоходу зажаті, і витягти це стороннє тіло з ендоскопічним методом було практично неможливо. І прийшлося робити оперативне втручання, лапаротомію, гастротомію, і тільки так удалося витягти це стороннє тіло. Звертайте увагу на вікові обмеження. Не давайте маленьким дітям ті іграшки, які не передбачені до їхнього віку. Іграшки для дітей старшого віку можуть містити дрібні деталі. Не залишайте дрібні речі у зоні доступності дитини. Зберігайте гроші в гаманцях, батарейки в шухлядах, а прикраси в шкатулках. Все це не менш важливо, ніж постійно прибирати вдома і ховати від дітей ліки. Якщо припускаєте, що дитина проковтнула сторонній предмет, у будь-якому випадку проконсультуйтеся з сімейним лікарем для вирішення подальшої тактики.